1 400 000 кілометрів тотального бездоріжжя. А це тут асфальт, он, вот он ходит. Оце тут. 150 тисяч населених пунктів без газу. Нікому мені нужно. Магазин у нас нету. Газа нету. Раньше бы Лопатина нам доставлял все-таки, баллон мы привозили. А сейчас тоже они не стали никто. Кому мы нужны? И майже 20 миллионов громадян за межей бідності. 10 числа у нас заработная плата, мы получаем 3 тысячи. И 25 у нас аванс, мы получаем 5. То есть, если вычесть все затраты на дорогу, на коммунальные примерно, сколько у вас остается? Нічого. Так живе сучасна Росія. Це дані з відкритих джерел. Утім, замість того, аби покращувати життя на своїх територіях, керівництво країни-агресорки витрачає колосальні суми на вбивство сусідів-українців. 10 жовтня наша держава пережила наймасштабнішу з 24 лютого атаку РФ. Окупанти завдали понад 84 ракетних та авіаційних ударів, повідомили у Генштабі. Крилаті, балістичні, зенітні керовані ракети та ударні безпілотники – у хід пішли всі доступні боєприпаси. Ракетний дощ – так іноземні медіа назвали цей день в Україні. Зокрема, голова військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул повідомив про запуск 47 крилатих ракет з Астрахані. Це могли бути авіаційні Х-101 або Х-555. Приблизна вартість однієї – 13 мільйонів доларів. Залп з півсотні таких боєприпасів обійшовся РФ понад 600 мільйонів доларів. Водночас оперативне командування «Південь» говорило про запуск щонайменше 10 калібрів з моря. Загальна сума цих ракет – 65 мільйонів доларів. Решта 27 ракетних пусків, ймовірно, здійснені з використанням дешевших боєприпасів, як то ракет до «Іскандерів», перероблених для ударів по землі ракет «С-300» та навіть снарядів до реактивних систем залпового вогню «Торнадо». Вартість цих ракет – від 50 до 150 тисяч доларів США. Українська редакція Forbes підрахувала, що загальна вартість використаних Росією ракет за півдоби понеділка сягнула близько 700 мільйонів доларів. Враховані також дрони «Камікадзе». Їх РФ 10 жовтня запустила на кілька мільйонів доларів. Частина усіх цих грошей фактично утилізована, адже половину запущених в бік України ракет знищили сили протиповітряної оборони. Потреби російської військової машини на третину перевершили заплановані у держбюджеті. За даними Forbes, цьогоріч оборонний сектор обійдеться РФ понад 4,5 трильйони рублів. Витрачені за півдня 700 мільйонів – це менше навіть 1%. Хоча все ще суттєва сума, яка перевищує річні бюджети окремих російських регіонів у 10 разів. Видання «Спека» підрахувало, що на ці гроші РФ могла б побудувати 40 шкіл на 1000 учнів кожна, газифікувати 250 000 осель або ж півроку виплачувати середню пенсію для понад півмільйона російських пенсіонерів. До того ж, 700 мільйонів – це 1/5 вартості Кримського мосту, вибух на якому стався напередодні масованої атаки РФ на Україну. Росія звинуватила у цьому українську розвідку. Натомість в ГУР заявили, Україна не має до цього жодного відношення. Уся діяльність ФСБ і слідчого комітету – нісенітниця. Це фейкові структури, які обслуговують путінський режим. Тому коментувати їхні чергові заяви ми точно не будемо. Дивно, що ще ніякої візитки не знайшли в районі Керченського мосту. Результат – псевдопомсти росіян. 19 вбитих цивільних, ще більше сотні отримали поранення, повідомили у Державній службі України з надзвичайних ситуацій. Утім, тактика терору не дала окупантам стратегічної переваги. При цьому ресурси Росії не бездонні, стверджує очільник Центру урядового зв'язку Великої Британії Джеремі Флемінг. Витрати Росії людського ресурсу і обладнання приголомшливі. Ми знаємо, і російські військові командири знають, що їхні запаси та боєприпаси закінчуються. Сили РФ виснажені. Використання ув'язнених як підкріплення, а тепер і мобілізація десятків тисяч недосвідчених призовників говорять про справді безвихідну ситуацію. І російське населення теж все це почало розуміти.
На думку голови британського розвідувального агентства, причина цих помилок – ізольованість Путіна. Він робить стратегічні прорахунки у рішеннях. І виправити цю ситуацію йому не допоможуть навіть кадрові ротації у російському командуванні. Марина Біленька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».